Вітаю тих, хто приєднався до прес-центру каналу «Відкритий». Ми продовжуємо свою роботу, і зараз у нас тема «Культурний розвиток Дніпра. Тенденції, напрямки і досягнення». Говоримо про те, що в Дніпрі розвивається, як в Дніпрі розвивається культура, і чи щось змінилося за останні 5 років в культурному середовищі нашого міста. В нашій студії Валерія Скаленко, координаторка проєкту «Слово на стіні». І Катерина Леонова, вона трошки запізнюється, але вона буде 100% громадська діячка Катерина Леонова. Отже, Валерія, скажіть, будь ласка, «Слово на стіні». Достатньо відомий проєкт, достатньо багато про нього говорять, пишуть, але, ну, напевно ж, є ті, хто про нього нічого не чув або не бачив. Що це таке? Розкажіть, будь ласка. «Слово на стіні» – це всеукраїнський літературно-географічно-мистецький проєкт, який своєю головною метою має популяризувати саме регіональну літературу, регіонально в тому розумінні, щоб розповісти містянам, незалежно від того, в якому місці вони живуть, творчість поетів-прозаїків, які народились от поруч з ними, може в їхньому ж будинку вчились разом з ними, але вони от якось так вийшло, що не знають таких обдарованих своїх земляків. Наприклад, про кого ви вже писали, показували, що ви робите взагалі, чим ви займаєтеся в нашому місті? Ми вирішили, що найкраще популяризувати літературу – це шляхом нанесення цитат на стіни міста. На відкриті якісь ділянки, це зупинки, це стіни вузів, це якісь навчальні заклади до нас звертаються, навіть це їх проханням, навіть іде, малюємо. Наша мета популяризувати на зовнішніх стінах, щоб це на більшість бачили. Але якщо навчальний заклад до нас звертається і просить у них також якусь думку донести, цитату, щоб учні її бачили, то ми завжди йдемо. І також там вже на місці несемо культуру, літературу. Тобто ви наносите на стіни цитати відомих дніпровських, придніпровських? Вони абсолютно невідомі, на жаль. Ми якраз і наносимо для того, щоб вони стали відомими. Наприклад, кого ви вже нанесли, кого ви вже намалювали, написали? Найбільш відомий і з кого ми почали у місті «Слово на стіні» – це був Волось Гончар. Він в популяризації, в принципі, не це єдиний відомий, єдине прізвище відоме, яке можу назвати. Далі у нас був Олександр Зайвий, Михайло Чхан, Іван Сокульський, і Віктор Корж, Юрій Кібець, Іван Труба, Константин Дуб. Я думаю, ці імена прізвища мало кому що скажуть, але це люди, які внесли любов до міста, до України в цілому, патріотичні настрої, якісь загальнолюдські цінності, які присутні в їх творчості, які ми хочемо показати такі нашому місту. Крім того, ми відгукуємося якщо нас звуть в інші міста, якщо з'являються там волонтери, тому що окрім Дніпра є ще локації ще у 5 містах України. Це 3 області наразі ми охопили. І це все завдяки місцевим жителям, які зголосилися, які побачили про проєкт і захотіли, щоб і про свою літературу дізнались місцеві. Тобто, а як ви обираєте цитати? Яким чином? Тобто, багатюще ж, наприклад, у того самого Віктора Федоровича Коржа, в нього багатющі вірші, в нього там їх достатньо. І яким чином саме ви обираєте ці цитати? Цитата обирається відповідно до того, в якому це місці. Наприклад, хто позвав, хто покликав, що в цій місцевості краще донести. Наприклад, коли малювали локацію у Гірничому, політехніці, то там вибрали про камені, тому що це геологія. Так, в якомусь освітньому місці, наприклад, коли малювали цитату Труби біля Просвіти, вибрали про освіту, якусь думку поета. І так, якщо це якесь загальне
місце, ну, яке тематично не прив'яжеться, то вибираються якісь, ну, загальні цінності, якісь цитати, які, ну, пробудять любов до України, українського, якщо вона ще не пробуджена. Ну, вони торкаються кожної людини. Так. Дякую. От до нас приєдналася Катерина Леонова, громадська діячка. Вітаю, Катерино. Людина, яка власними руками і власними уміннями пробуджує у людей любов до України і до всього українського. Наскільки я знаю, Катерино, ви робите фестиваль «День вуличної музики». Ви займаєтеся організацією багатьох літературних вечорів, перформансів. От скажіть, будь ласка, як громадська діячка, ви вважаєте, що цим має займатися тільки держава, органи влади, отакими от організаційними питаннями, да, в області культури? Чи люди можуть самі організовуватися отак, от як ви, і робити це? Чи ви це робите, ну, скажімо, я перефразую запитання, ви це робите тому, що цього не вистачає в Дніпрі, і там влада якось не допомагає? Чи просто ви вважаєте, що так має бути, і люди мають самі собі влаштовувати свято і любити свою культуру? Дякую за питання. Поки їхала до вас, думала, про що ж, власне, з безлічі тем і різнобарв'я проєктів, якими я займалася впродовж крайніх там років 10. Ну, тобто, що обрати для того, щоб розповісти? Про владу. Дуже добре. Я вважаю так, що, ну, влада в будь-якому разі, будь-яка влада не має диктувати певні культурні, так би мовити, дирекції. Да? От. Але тим не менш, якщо влада допомагає, то це непогано. Тобто, влада, окей, це круто, якщо якісь там дотації, якесь фінансування, але зовсім не обов'язково владі ставити свої логотипи і приписувати собі якісь культурні ініціативи. Тільки якщо влада не бачить в цьому якогось свого фінансового, ну, інтересу. Да? Що можна сказати взагалі про культуру, яка зараз твориться у нас в місті? От навіть слово «на стіні» – це дуже яскравий приклад того, що культура є в першу чергу культурою протесту, особливо в такі бурхливі, кризові, критичні часи, які ми вже переживаємо шостий рік. Тобто ми не можемо, я не хочу ображати зараз людей, які займаються культурою, мистецтвом, і кажуть, ми вне політики, але зараз це трохи соромно. Ну, тобто, коли ти митець, ти кажеш, мені байдуже, що відбувається в країні, мені байдуже, що відбувається там на сході. Я всім співчуваю, але тим не менш, я просто співаю свій джаз, і мені це ок. Ну, ок. Ну, якби це людина, яка, або це проєкт, який просто в певному проміжку часу реалізовує сам себе. Ну, неможливо реалізовувати митцю самого себе, не торкаючись людей, які можуть змінити своє ставлення там до себе або до того, що відбувається в країні. Трошки пішла в філософію, в якийсь там діалектизм, але на моє глибоке переконання, культура в кризові часи в країні – це культура протесту. Це не обов'язково слово з трьох літер на стіні, але це ті проекти, в яких є якесь культурне посилання, звернення до перехожих. Слово «на стіні» як найкраще віддзеркалює оце от культурне посилання. Тобто, з одного боку, ми типу виховуємо, да, українську мову, любов до української літератури, з іншого боку, ми даємо неоднозначно зрозуміти, що статус ще одної державної мови для людей, які творять цей проект, він не дозволяється, тобто він недопустимий. От. Про інші проекти. Ну, тобто мені, наприклад, дуже подобається от ця тема з днями вуличної музики. І я скільки, 5 років роблю цей фестиваль, і тільки в цьому році я зрозуміла, що якщо ти робиш День вуличної музики, і в тебе є якісь, скажімо так, можливо, трохи націоналістичні ухили, тобто якісь от під час виступів, то вже центральний куратор, він дивиться з упередженістю. А центральний куратор де знаходиться? Він в Києві знаходиться, це вона. І я розумію, що коли я запропонувала, кажу, у нас є організація, яка готова поставити свій логотип, але тим, ну, також вони ставлять нам апаратуру.
але ви не маєте висловлювати так думку про те, що вони вас підтримують. От. І тому ми провели цей фестиваль вуличної музики. Я розумію, що наступного року, можливо, ми його перейменуємо, можливо, ми просто знайдемо інших організаторів. Але це був класний проект. Ми 6 років його робили, було багато локацій, і там класична музика, і джазова музика, і поетів ми теж долучали до цього. І як і завжди, це з бюджетом в 0 гривень, 0 копійок. Тобто, хто що дав. Тобто це все волонтерські якісь допомога, да, і підтримка. Я вже на наразі не хочу образити організаторів в Києві. Я просто розумію, що навіть якщо це побачить, ну, то скаже, що Дніпро там знахабнів, але ну, є як є. Ну, ми говоримо про реалії, да. Да, які є. От. Що ще взагалі цікавого можна сказати про культуру Дніпра? Ну, тобто, знову ж таки, відштовхуючись від тих подій, які відбуваються. Дуже багато зараз навколо політичних акцій вони демонструють також якихось музикантів, якихось поетів, письменників, і вони чіпають так чи інакше тему там захисту народності, захисту мови, захисту захисників, національних захисту волонтерів. Так, національних інтересів. От, тому це має бути. От буде акція на День гідності біля облдержадміністрації. Справа не в партнерах, справа в тому, які цінності будуть нести люди, які організовують цю акцію, і ну, на неї варто прийти. Можливо, туди варто запрошувати співаків? А співаків, ну там, власне, наскільки я знаю, там буде колектив наш дніпровський, і вони будуть співати щось. Ну, тобто вони будуть і вести цей вечір, і вони будуть свою програму презентувати. Бо, безумовно, День гідності – це вже таке дуже важливе для нас свято зараз в країні. Ну, тобто, я вибачаюся, я переб'ю, але от мені просто цікаво, отакі от заходи, та, політичні акції, там, акції громадянської непокори, як були на Майдані, так, з 2013 року. Тобто, будь-який майданчик, де збираються люди, які поділяють погляди, так, там, про українськості, так, української культури, української музики, ну і так далі, і так далі. Це все можливість молодим, або вже і відомим музикантам, поетам, письменникам показати себе. Так, звісно, бо ця національна свідомість і гідність, вона народжує нових митців, народжує нові смисли, про яких, до речі, нещодавно на форумі національної гідності Оксана Забужко говорила. І я вважаю, що от чим більше таких людей народжується в цю пору, тим більше шансів взагалі у нашої країни, у нашого народу презентувати себе у світі як нація, яка здобуває і таким здобуде свою незалежність, свою суверенність. Я ще хотіла сказати про, ну, також про одну акцію, але це, мабуть, наступного разу ми прийдемо на прес-конференцію, але учасники бойових дій і волонтери, вони теж дуже багато творять, і тому ми от будемо скоро в Дніпрі презентувати перший фестиваль творчості учасників бойових дій, який називається «Стіл». Ну, тобто він вже вдруге проходить, але от... Так, тому ми вас запросимо 100%, ми вже домовилися з вами. Ви мене зупиняєте, бо я можу на тему культурного протесту багато говорити. У нас є час, ми будемо говорити, я просто хочу зараз звернутися до Валерії. Ваш ж проект народився під час війни, правильно я розумію? Так, у 2016-му взимку, в лютому ми малювали, і саме народився. Перша локація навіть не в Дніпрі була, а у місті Луганської області, у Покровську. Донецької області. Донецької, так. Тому це навіть ми стартували як і звідти. І це наші перші локації, вона навіть висотна, там цікаво, звичайно, перевірити, як її зараз доля. Але от стартували ми з неї, і це була перша і єдина в 2016 році локація. У нас так поступово, це зараз нас вже кличуть на учбові заклади, хто має приватну стіну, чи хоче там побачити, чи хоче допомогти нам. Зараз багато локацій, от за крайні 2 роки аж 12 народилось. А от з 2016-го у нас там одна, потім в 2017-му 5, і це так поступово. Така поступова, лагідна українізація. Так, так. І це показує, що це цікаво, і це цікаво, і ми бачимо і по підписниках у соціальних мережах на групу, і по тому, як зростає кількість локацій, як нас кличуть, як взагалі хочуть це бачити, і це радує. Де берете кошти на свої проекти? На фарбу? Це
це так само, це чисто волонтерський соціальний проєкт, як і все українське, те, що несе, відроджує любов до українського в російськомовних містах. І народився, перша локація народилась в рамках «Фріддніпро» громадської молодіжної організації. І якраз от це була ініціатива, яку оголосила мені Анастасія Теплякова. Я її, ну, я на той момент є співзасновником цієї організації, я її підтримала, винесла на одобрення членства. І от перші копійки, які були, ну, з маленькі інвестиції, це були саме от з бюджету молодіжної громадської організації. Це, тобто, молодь нашого міста зробила першу інвестицію у цей проєкт. І надалі ми просто надалі вже збільшувалась кількість локацій, кількість волонтерів, і проєкт виріс з рамки організації. І зараз ми вже відкрили, ну, картку, на яку чекаємо, ну, і яка завжди існувала, на яку ми можемо отримати допомогу, якщо люди хочуть долучитися, але фізично нам не мають можливості, але підтримати хочуть. І от зараз, і, ну, крім того, один раз ми на грант подавалися. Це дуже підтримало наш проєкт і кількість локацій у 2018-2019 році. А зараз ми зробили таку, ну, внесок. Можна сказати, що це як це вже визнання міста проєкту відбулося, тому що я подавалася минулого місяця в рамках іменної стипендії міського голови на цю стипендію, і як портфоліо, як подала усі локації за 2 роки «Слово на стіні», і мене підтримали, мені, ну, я пройшла на цю стипендію, і ця стипендія в повному розмірі буде на карточці «Слова», і будемо знову з весни будемо далі працювати, малювати. Тобто місцева влада все ж таки підтримує. Я казала, що якщо влада не заважає, підтримує, це дуже круто. І підтримує в тому плані, що зупинка також наша перша локація у Дніпрі на телевізійній. Це також відбулося, тому що місто нас підтримувало. Ми подали запит у міськраду, ну, і нам його одобрили. От в зв'язку з цим у мене запитання до вас обох. Ну, напевно, Катерина перша відповість, тому що я вже бачу, як звучить Катерина перша. Катерини першої загорілися очі. Чи не думали ви зайти, наприклад, у міськраду і сказати: ми хочемо бути активом Дніпра, який творить в Дніпрі культуру, який допомагає розвиватися молодим талантам і створювати на базі. А справа в тому, що в міськраді там вже є цілий проект «Культурна столиця». Зараз попіаримо трошки міськраду. Там є свої люди, які цим займаються і доволі непогано займаються. Наприклад, це «Джаз на Дніпрі», да, який фінансується, ну, я так розумію, з бюджету міськради. Фестиваль книжковий «Букспейс», ну, тобто це взагалі глобальне. Але ж вони всіх не помічають. Вони не помічають тих, з ким працюєте ви. От, наприклад, «Слово на стіні» помітили тільки за 2-3 роки, правильно? Ну, це ми самі подивилися. До культурної столиці, до цього проєкту ми теж добираємося вже з нового року. Просто ми завжди якраз у ці дедлайни подачі, якраз щось накладується одне на одне, то локація, то щось, і ми не встигаємо оформити документи. Але все буде. Ми доберемося до культурної столиці. Ні, треба йти до всіх органів місцевої влади і пропонувати свої проєкти. Ну, тобто це в цьому немає нічого такого забороненого. Ну, єдине, що якщо люди, які організовують якийсь проект або акцію, вони не поділяють погляди місцевих органів самоврядування там на якісь певні процеси в Україні, тоді, ну, своїм коштом. Ну, зараз епоха 21 століття, інтернет, краудфандинг, всі діла, картка, навіть просто якщо кинути і опис проекту, і все, то це збереться. Ну, все залежить від тих, хто спроштовхує той чи інший проєкт. Ініціатива і активність, енергія. Я вже знаю відповідь на своє запитання, Валерія ще не відповіла на нього, але де ви знаходите ідеї, де ви знаходите людей, які допомагають вам втілювати ці ідеї? Таланти, от ви говорили про фестиваль «Стіл», правильно, військової творчості. Так, от де ви знаходите? Ви сидите собі в Дніпрі. Наприклад, військовий знаходиться в зоні бойових дій, але він пише класні пісні, наприклад. І як ви знаєте про нього? Як я казала, 21 століття, анкети, всі діла. Ну, тобто, робиться зустріч, робиться подія, і робиться анкета, до неї якийсь долучається опис, і люди туди скидують свої заявки.
Ну, але це наступного разу, то я не розумію. Добре. Так само я відбирала в музикантів вуличної музики. Спочатку було дуже-дуже мало людей, бо всі сумнівалися, чи треба, чи варто, чи буде підключення. От. А тут якби ми взагалі обрали шикарне місце для проведення, де є все. Ну, і навіть люди з інших міст, якщо вони там загуляють, подивляться, там є віртуальна подорож по цьому в цій локації. І це цікаво насправді, бо ми якби пішли трошки стилістично в оформленні фестивалю від військової теми, хоча спочатку там дуже багато придумували, і прийшли якби в царину мистецтва, бо те місце, де ми проводимо цей фестиваль, воно ще до війни проіснувало десь років 8, і воно спеціалізувалося на різних мистецьких таких ініціативах, тобто культури, експозиції, інсталяції, перформанси. Так от, коли учасники дивляться на те, де відбувається подія, їх це також цікавить, от, і вони подають свою заявку. Ну, вулиця приходить сама, якщо її зацікавити. От так само і зі словом вийшло. Перші локації у нас були, звісно, це були і я, Настя, і членство, яке виявило і інтерес, ну, членство організації, яке виявило інтерес з'явити там друзі. А потім, коли ми з'явились в соцмережах про локації, почали розповідати, знімати відео, про нас почали розповідати, на нас, бажаючи допомогти, стали самі виходити з ініціативою, там, я маю то, я хочу прийти намалювати, я можу розробити ескіз. Ну, перші дизайнери також це були наші друзі, яких ми самі шукали і просили виділити час, але потім люди самі хочуть цей час інвестувати в цей проєкт. Це повністю ініціативи, які народжуються зсередини, тобто тут немає ніякої обв'язалки. Мистецтво в Дніпрі, беремо зараз Дніпро, має відповідати потребам суспільства, потребам містян, чи все ж таки воно має розвиватися само по собі, так як воно має розвиватися, так як відчувають митці, так як відчувають поети, письменники, музиканти, чи бути таким от відгуком на потреби людей? Чим простіше, тим краще. Ну, все залежить від конкретної людини, від конкретної особистості і від рівня її якби занурення в те, що відбувається всередині. Тобто немає ніякої доктрини, по якій, ну, тобто всі митці, якщо війна, пишуть про війну, всі художники малюють про війну, всі музиканти також грають про війну. Ні. Ну, я вважаю, що мистецтво, воно те мистецтво, що воно має бути незалежним. От. Ну, є якісь такі якби зрушення в різні боки, що якби, якщо в Україні от така фігня відбувається, то треба хоч якось реагувати на це. От. І люди реагують тим чим способом. Ну, але немає єдиного напрямку, що тільки на потреби суспільства митець відповідає. До чого тяжіє сьогодні культура в Дніпрі? До військової тематики, тобто люди чого хочуть? От ви ж бачите загальну якусь тенденцію. Не конкретну людину, а просто загальну тенденцію. Куди люди, наприклад, підуть, якщо в один день і в один час буде, не знаю, вистава в театрі в якомусь академічному, наприклад, «Сватання на Гончарівці», і концерт, присвячений війні? Дніпро місто контрастне, тому в Махнопабі може відбуватися концерт «Тіні сонця», а, вибачте, в оперному театрі концерт Любу Успенської. І там буде свій аншлаг і свій попит. Ну, ми не можемо всіх засунути, наприклад, на концерт в Махнопаб. В той самий час люди самі приходять на екскурсію по локаціям «Слово на стіні» і виділяють цілий день під дощем для того, щоб ходити за нами і слухати про цих невідомих місцевих авторів, про яких вони вперше прочитали на цій локації. Ну, в будь-якому випадку мистецтво має виховувати людей. Так, виховувати і меседж якийсь давати. Тобто, якщо чисто за потребами суспільства, то, ну, мені здається, це не мистецтво, це ближче до бізнесу. Якщо це мистецтво, яке є бізнесом, яке там покликане заробити, то так, треба слухати свою аудиторію. А якщо це якесь щось, ну, але мистецтво має нести щось вище, щось загальнолюдське, ну, як я казала, цінності, якусь, ну, пробуджувати щось в людині, крім того, що вона кожен день хоче їсти, пити чи щось таке релаксове бачити. А масове мистецтво, яке впливає в цілому на свідомість, дуже добре відзеркалено в наших серіалах, які привели в Україну те, що вони привели. А що вони привели в Україну? Вони привели поціновувачів серіалу «Слуги народу».
Дякую. Дякую. Тобто, все ж таки, мистецтво, мистецтво... Різні. Так. І будь-яке мистецтво, воно має бути, має місце, але все залежить від того, як ми виховуємо наших дітей, все залежить від того, як ми виховуємо нашого глядача, слухача, поціновувача того, що ми робимо. Валерія, от хотілося б у вас запитати, коротенько, якщо можна, про слово на стіні. Чи були у вас якісь кумедні випадки? Але ж ви ж там малюєте на стінах міста. Ну, дехто там, можливо, не розуміє цього і говорить, боже, що за вандалізм, що ж ви робите, діти, розмальовуєте стіни? От розкажіть, якщо були якісь кумедні випадки, хочеться про це послухати. Найкумедніший випадок був, коли малювали локацію в університеті, в академії, і там навіть вчителька української мови підійшла і почала дуже, ну, якось негативно про це казати, що, ну, із тої сфери, що можна було б гроші у щось більш корисне використати, ніж розмальовувати цю стіну. Ти на хліб не намажеш, так? Так, так. А потім, ну, їй пояснили, що це ми несемо культуру, маси, що це, ну, якби виховує свідомість студентів, що треба знати свої корені, пишатись ними, любити. Ну, типу, це просто корисно для здоров'я. І якось вона пережила з цією думкою, погуглила, про автора дізналася, тому що малювали на той момент чхана, який вчив, який був студентом, працівником, випускником академії, в якій вона ж викладала. Вона його не знала. І вона повернулася на наступний день і подякувала. Тобто, і це яскравий приклад впливу стін на свідомість. Тобто, як вона змінює. І дуже-дуже приємно, коли малюєш стіну, працюєш над стіною, і перехожі просто проходять, і в них усмішка на обличчі, тому що вони бачать своїх, ну, тобто, і ти бачиш їх. І це такий обмін енергією просто колосальний. Це дуже заряджає. Дякую. Це найкраща інвестиція. Стіни заряджають. Стіни так. Зближають людей і заряджають. Мистецтво заряджає. Катерина. Як... Кумедні випадки? Ні, як заряджаєте ви своїм мистецтвом? Я знаю, що ви пишете вірші. Який меседж ви хочете донести цьому суспільству, щоб воно нарешті щось почуло, відкрило очі, душі, серця? Це, я так розумію, вже якби висновок, да, нашої пресової конференції. Так, я пишу вірші, я звертаюся до людей через, в тому числі через тексти і через організацію різних подій, бо я, з одного боку, мені хочеться, щоб щось змінилося в їх сприйнятті світу, а з іншого боку, я таким чином висловлюю те, що в мені накопичується, і те, що я не можу, наприклад, просто прозою там донести до людей. Який основний меседж? В принципі, кожна людина здатна щось створювати. І тому я намагаюся донести всім оточуючим мене і не оточуючим, що, ну, от не можна просто працювати з 9 до 6 і бути щасливою людиною. Треба якось змінювати себе, змінювати світ і реалізовувати себе, свій потенціал, бо він є у кожного. Отут вже треба просто покуперсатися в душі людській. Дякую. Я сподіваюся, ви своєю творчістю і своєю справою куперсаєтеся в людях, допомагаєте їм відкрити себе. В нашій студії була Катерина Леонова, громадська діячка, та Валерія Скаленко, координаторка проєкту «Слово на стіні». Я дякую дівчатам за те, що вони роблять, за ту невтомну працю, яку вони, і той невтомний труд, який вони впроваджують в нашому місті. Я дякую їхнім командам, їхнім друзям, які підтримують, тому що це не лише одна людина, яка може звернути гори. І знаєте, що Дніпро – складне місто, Дніпро – мультикультурне місто. І обрати серед безлічі культурних подій щось своє дуже просто, тому що відкривайте серця, відкривайте душі і слухайте те, чого вам потрібно. Куперсайтеся в собі, творіть, бо культура України залежить саме від вас. Не соромтеся бути відкритими і залишайтеся з телеканалом «Відкритий». В студії була Наталія Гейман. На цьому прес-центр закінчує роботу, але телеканал «Відкритий» працює і далі для вас. Дякую.